Після того, що я пройшов, ось це все, ці операції, ця реабілітація, яка ще зараз проходить, ну, для мене зараз уже нічого такого страшного немає. За день в основному я накручую до 5 кілометрів. На велотренажері, подарованому мамою, Максим Давидюк займається щодня. Каже, зараз добре відчуває пересаджене серце. До операції його, моє серце, я майже не чув. Серце від 54-річного донора Максиму пересадили у вересні львівські лікарі спільно із командою Бориса Тодурова з Інституту серця, каже мама Тетяна Давидюк. Розповідає, у липні в Максима стався інсульт. Врятувати життя могла лише трансплантація серця. Найскладніше було дійти до тієї операції. Там дуже великі кошти ми витрачали на те, щоб протримати його до тієї пори, поки знайдеться донор. Коли йшов на операцію, ніхто не сказав, що буде пересадка серця від донора, каже Максим. Це для мене був шоковий стан тоді. Я був дуже здивований, тому що я про операцію нічого не знав. Про це мені сказав, якщо я не помиляюсь, коли я прокинувся, Борис Тодуров. Щомісяця після трансплантації Максим з батьками їздить на обстеження у Львів або Київ. Аби не було відторгнення серця, щодня має 10 прийомів ліків, каже мама. Взагалі, згідно виписки, йому було призначено 14 препаратів, які він щодня приймає. Зі слів Максима, відвідувати школу поки не може, тому вчиться вдома онлайн. У мене є ціль просто зараз повернутися до школи, до своїх друзів, однокласників. За ким ти найбільше сумуєш в класі? Цього я вам не скажу. Із друзями, розповідає Максим, спілкується через інтернет. Привіт. Здорово, записав відео. Ти добре? В TikTok кинеш? Найбільше ми з ним любили грати в футбол. Ми з ним добре спілкуватися. Інколи, як і цього разу, каже Максим, зв'язок зникає. О, дзвонить, тихо. Алло. А то інтернет пропав. Підліток викладає відео в Інстаграм. На одному з них рибалить, О, щось є. на іншому бігає на місцевому стадіоні. Зараз Максимові поступово потрібно збільшувати навантаження, каже тато Роман Давидюк. Зі слів чоловіка, щоб забезпечити сім'ю, їздить у Польщу на заробітки. Це як я був в Польщі, мені Максим позвонив тату, щоб я йому привіз м'яча футбольного. Це я йому привіз. Але так вийшло, що зараз він його не грає. Але я думаю, що скоро буду грати, як і раніше. На ліки Максиму щомісяця потрібно 15 тисяч гривень, розповіла директорка Центру первинної меддопомоги Любешівської селищної ради Світлана Трофимук. Зараз, з її слів, є гроші, яких вистачить і на 5 місяців. Максим забезпечений всіма необхідними ліками. Кошти виділені по програмі соціального захисту населення Любешівської ОТГ на 2021-2025 рік. Ми, як лікарі, провели всі необхідні розрахунки, надали фінансовий відділ нашої ОТГ і на сесії були виділені кошти. Максим каже, розуміє, що його приклад дає надію іншим дітям, які чекають на трансплантацію. В інстаграмі мені писали два хлопчики. У мене запитували, як я себе почуваю, тому що одному мають пересадити серце, він стоїть на черзі, а в одного була просто операція на серці. Зі слів Максима, для щастя потрібно здоров'я і найрідніші люди поруч. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.